Про птахів подбали. У парку імені Миколи Островського з'явились різнокольорові шпаківні. Їх змайстрували та розмалювали єврейські діти Коростеня. Захід організувала єврейська соціальна платформа «Джуз». Вони ж і забезпечили дітей всіма необхідними матеріалами. Розпочався майстер-клас із будівництва пташиних будиночків. Хтось справився з цим завданням не без складнощів, комусь допомагали старші, а от 6-річний Сергійко за такою роботою відчув себе як риба у воді. Мені складно не було зібрати, а сам зібрав. У мене скоріше буде жити голуб міра. Голуби, ворони, горобці, ну і, звісно, самі шпаки. Таких птахів діти очікують забезпечити житлом. Не лише надійним, а й привабливим. Другий етап майстер-класу – розмалювати шпаківні на свій смак. Флаг України не рисував тут, а тут звізду Давида. Чому таке рішив? Патріот. Рисую німецький флаг, вибрав, тому що дуже подобається футбольна команда. У результаті було змайстровано близько 20 шпаківень. Патріотичних українських, прикрашених зіркою Давида, найвпізнаванішим єврейським символом, а також різнокольорових з веселими візерунками. Одну шпаківню було подаровано міському голові Володимиру Москаленку. Хтось може сказати, що зараз може не час, як правило, це робиться весною рані. Але ми частину цих шпаківень залишаємо і навесну, і в парку хочемо повісити, і повісять хоч і діти, і вони своїми руками це роблять, розмальовують. Вони хочуть бачити наслідки своєї роботи. Отож, 7 серпня було встановлено 3 шпаківні, які вже готові прийняти перших мешканців. Ця акція не лишила дітей байдужими. Вони з ентузіазмом підійшли до завдання і лишились задоволені дійством. Зазвичай хлопці та дівчата збираються разом на відзначенні великих національних єврейських свят разом з дорослими. Це чи не перший захід, присвячений суто для дітей, поділився Леонід Барановський, куратор благодійного центру «Хесед Шломо» у Коростені. От таких програм, як сьогодні, у нас до сих пор поки не було, це перше. Ви видите, яка реакція дітей на це вот мероприятие. Ну, виводи ви зробили. Да, я вот разговаривал с девочками, пригласил их на это мероприятие, чтобы они чаще к нам приезжали и чтобы наше сотрудничество развивалось. Єврейську соціальну платформу «Джуз» представляла Лілія Вендрова, її координатор. Ця організація займається підтримкою соціального населення в різних напрямках, починаючи від збору коштів хворим єврейським дітям, закінчуючи подібними розважальними майстер-класами, які об'єднують. Просто така ідея виникла у нас. В дальнейшем ми плануємо продовжувати співпрацю з цією общиною, і тоді нам буде зрозуміло їх потребності, і ми будемо, ісходя із них, вже придумувати майстер-класи. Ініціатором майстер-класу виступив благодійний фонд «Співчуття». Його керівник Катерина Кібарова вже не вперше організовує в Коростені цікаві акції – як благодійні, так і розважальні. Серед останніх – флешмоб на День міста та змагання з воркауту. Бытует такое мнение, что очень интересно только в крупных городах, миллионников, в которых есть какие-то интересные инициативы. Так вот, я решила в более маленьком городе Коростень показать, что это тоже возможно. Подібні ініціативи позитивно сприймаються містом. Вони об'єднують городян та приносять позитивні враження. Міський голова запевнив, що Коростень і надалі співпрацюватиме з усіма фондами, які несуть у суспільство добро.